Всім привіт! Сьогодні 1 липня, і ми знаходимося в фан-сторі футбольного клубу «Металіст Харків», що на південній трибуні стадіону «Металіст». Сьогодні відбулося офіційне відкриття фан-шопу. Можливо, ви вже знаєте, до 2016 року тут знаходився фан-сторі футбольного клубу «Металіст», який потім зник з футбольної карти країни. З 2017 до 2020 тут знаходився фан-шоп футбольного клубу «Шахтар», який тоді домашні матчі проводив в Харкові. І ось після того, як футбольний клуб «Метал» став чемпіоном другої ліги і був перейменований футбольний «Металіст», сьогодні відбулось відкриття першого з шести запланованих, анонсованих магазинів атрибутики «Фан-сторі». І сьогодні також тут відбувається автограф і фотосесія з гравцями футбольного клубу «Метал». Thank you.